Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про політичну культуру в Миколаєві. Безпосереднім приводом для цього є сьогоднішній інцидент, що стався під час сесії Миколаївської міської ради. Трошки про це розповімо, покажемо, поговоримо. У цій студії сьогодні гість, політтехнолог Федір Левченко. Вітаю, Федоре. Ми готові будемо приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 76-92-33. Ви будете бачити його періодично на екранах. Телефонуйте, якщо хочете про щось запитати або поділитися своїми думками, зокрема, щодо політичної культури в Миколаєві. Мабуть, всім, хто цікавиться життям міста, вже відомо, що сьогодні під час сесії міської ради сталося, але, тим не менш, освіжимо ці спогади, це знання сюжетом наших колег зі служби новин. Для початку. Біля Миколаївської міської ради пікетом без гасел і транспарантів зібрались містяни. Виступають за відміну результатів конкурсу на керуючу комунальну кампанію. Пікет у нас сьогодні проводиться, щоб не підвищували тарифи і щоб виграла. Щоб з нами працювала компанія, яку ми оберемо, а не те, що нам роблять. Серед пікетувальників – ці молодики. Ми не даємо коментарів. В принципі, а ви за чим сюди прийшли? Посмотрети. А на що? На людей. Просто подивитися? Так. Да. Інтерес. А чому ж тоді у центрі стоїть? Просто інтересно. Друга ждем. Частина пікетувальників зайшла до сесійної зали. Розпочалось засідання. Прошу проголосувати. Депутати затверджують порядок денний, коли до зали входять двоє хлопців. Будь ласка, поліція, там допоможіть, розберіться, що там трапилось. Хлопці цілили фекаліями у депутата міської ради Владислава Єнтіна. Також на чистоти потрапили на Олену Кісельову та Сергія Мотуза. Та не чіпайте мене, я це переживу все. А цих потрібно повиховувати. Добре бути хоробрими героями, коли до зали пускають. А ось коли у часи Януковича боялися містом пройти. І опозиція, вибачте мене, переслідувалась. Я би подивилась, які герої вони були. У мами та бабусі під спідницею тарганів давили, сміливці сопливі. Чоловіків, що облили депутатів, затримали поліцейські та відправили до райвідділку. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич оголосив 15-хвилинну перерву, аби прибрали нечистоти. Після перерви депутати так і не зібралися. Фракції одна за одною в знак протесту залишали сесійну залу. Містяни, що прийшли підтримати цікаві їм питання, направились до кабінету Миколаївського міського голови. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В прямому ефірі «Тема дня». Федору, в принципі, всяке в нас траплялось. З одного боку, це не побиття, не фізичне насильство, але з іншого боку, як символ, можливо, навіть гірше. Це по-миколаївськи? Це абсолютно по-миколаївськи, як сьогодні сказав один з директор одного з великих підприємств Миколаєва. Ніколаєв в дерьмі, но з пістолетом. Це дуже цікава фраза, яка характеризує всю цю ситуацію. Хочу нагадати, що до цієї ситуації, як і влада, так і депутати, так і поліція йшли досить довго. Ми повинні спам'ятати... Давайте розшифровуємо тепер так. Ми повинні пам'ятати події, які відбувалися раніше, червень, рік назад і так далі, коли в приміщенні міської ради було побиття людей, було майже виколювання очей, кусання пальців і так далі, і тому подібне. Тоді самі депутати приймали в цьому участь, в цьому речі, і після цього ніяких заяв, ніяких засуджень, ніяких кримінальних справ взагалі не було. Вони цим спонукали до подальших дій. Теж мене досить сьогодні зацікавило і, скажімо так, збентежило. Це абсолютно нульова реакція на події, на використання депутата міської ради вогнепальної зброї. Можливо, це вогнепальна зброя. Абсолютно не було не заарештовано, не було ніяких відповідних процедур.
людина, депутат, знаходиться в приміщенні міської ради, розмахує вогнепальною зброєю, ну вибачте, а що буде там, далі? Це цитували його, мовчав, мов би він кричав, у мене є... Та хоч дозвіл, посвідчення, хоч 10, хоч сотня посвідчень. Навіть як він взагалі одного використовував? Це та не то, що публічно, це любе його використання, це небезпека для будь-кого, хто знаходиться в цьому приміщенні. Він взагалі не повинен там бути з ним. Там що, немає безпеки чи що? Ви пам'ятаєте показові навчання поліції перед цим, буквально там день чи за два. Багато поліцейських. Всі по формі. І саме в приміщенні міської ради. Приміщення міської ради. Все досить красиво, красива картинка. Повертаємось до сьогодні. Навіть, вибачте, багато з депутатів мають постійну охорону з собою. І навіть коли вони говорять про те, що сьогодні це була, вони знали за якусь провокацію, що це була провокація, вони до цього були готові. Та вибачте, да, своїх охоронців поставте двох людей на проходах, і не буде цього спокійного проходження цього активіста, абсолютно спокійне проходження, виливання цієї рідини. До речі, і цікава поведінка того ж депутата Єнтіна, який замість того, щоб, коли він вже побачив цей стакан, зрозумів, скоріше за все, що це, він не прикрив, не вниз, да, як повинен, в принципі, поступати будь-яким мужчина, який... Ну, тут не знаю. Я не впевнений, що у нього був час на такі роздуми, тому що він повернувся і вже побачив, що щось від нього... Відкидання небезпеки від себе – це небезпека іншим. Так. Звісно. Одразу по тому, після нетривалої перерви, більше ні про що вже не могли говорити практично депутати міської ради. Зараз пропоную подивитися першу реакцію представників різних фракцій, як вони прокоментували те, що сталося. Там є багато цікавого, як на мене. Сьогодні лично я знаю об этой ситуации. Предупредил одного из работников органов внутренних дел, который находился здесь в сессионном зале, сотрудник центрального РВД, о готовящейся возможной провокации подобного рода, на что меня заверили, что все полностью под контролем. Некоторые коллеги-депутаты, которые тоже находятся в этом сессионном зале, по нашему глубокому убеждению, имеют к подобным акциям прямое отношение. Мы, партия Блока Петра Порошенко, очень глубоко сожалеем о том, что случилось. Мы считаем это беспрецедентный акт хулиганства, вандализма, который только что произошел в сессионном зале. Пострадала ни в чем невинная наша коллега. Мы призываем правоохранительные органы как можно скорее, максимально в быстрые сроки расследовать данное правонарушение и чтобы все виновные понесли суровое наказание в соответствии с законом Украины. Мы не можем ограничивать людей в зал из-за таких случаев, как можно сказать, единичных, но хіба мати виновата, що дитина дурнувата. Я, пользуясь случаем, обращаюсь к жителям города Николаева через средства массовой информации. Уважаемые жители города Николаева, здесь депутаты городского совета собираются для того, чтобы решать ваши вопросы, а не свои личные. Подчеркиваю, ваши вопросы. За каждым вопросом стоят человеческие судьбы. Здесь сегодня инсулиновые люди зависимые и так далее. И тому подобное. Это и учителя, и теплокоммунэнерго, все. Мы сегодня пришли с настроем принять городской бюджет. И именно для жителей города Николаева. И нам сегодня мешают работать. Мы всегда выступали за открытость в этом зале и за то, чтобы максимально открыто проходили наши заседания. Но сегодня, к сожалению, произошло то, чему в этом зале места не должно быть. От имени фракции хочу заявить, что мы осуждаем этот поступок, заявляем о том, что такого не должно впредь повториться никогда. И в том числе поддерживаем наших коллег, к сожалению, в том, что нам нужно ужесточать меры безопасности и ужесточать меры доступа в сессионный зал.
В регламенті прописано, зокрема, і порядок допуску до сесійної зали. І це питання до вельмишановного секретаря Ради Тетяни Вікторівни, яка повинна організувати роботу управління апарату Ради для того, щоб фіксувати відповідних людей за документами, що посвідчують особу, для того, щоб ідентифікувати всіх осіб, які неналежним чином себе ведуть у сесійній залі, притягати до відповідальності, встановленої законом. Наразі, наскільки я розумію, ані камер, ані належної фіксації на даний момент немає. В ефірі тема дня. Основна претензія до того, що немає належного контролю. І навіть згадував і Юрій Гранатуров, і трошки забігаючи наперед, скажу, що і Владислав Єнтін говорив про те, що він повідомляв перед сесією, що готуються якісь провокації. Про що тут, скоріше, можна говорити? Про відсутність політичної культури у миколаївців, які приходять і там торять казна що? Чи депутатів це також стосується? Миколаївці вибирають депутатів. Зрозуміло. Я маю на увазі щодо поведінки безпосередньо. Яка поведінка у виборців, така і у депутатів. Угу. Це абсолютно однаково. Ця ситуація, ще раз підкреслю, що насилля породжує насилля. Якщо раніше майже ніхто з депутатів не звертав увагу на те, що б'ють людей в приміщенні міської ради, то що вони зараз кричать про те, що якось там вилили те, що і так багато людей в своїх мріях хочуть зробити? Це вони самі породили цю ситуацію. І нема чого тут зараз їм кричати взагалі. Що з цим робити? Що з цим робити? Піднімати політичну культуру. Яким чином? Яким чином? Хоча б для того, щоб спершу, щоб кожен депутат, правильно вони говорили, немає фіксації. Ніхто не знав, що того ж Єнтіна є зброя раніше? Знали. Це було повідомляло в ЗМІ раніше. Якщо вони не будуть це контролювати, якщо не буде дійсно системи контролю і безпосередньо з усіма, і депутатським корпусом, і міською владою, і поліцією, то нічого з цього не вийде. Потрібно починати з себе. Але ви щойно говорили, що з виборців все починається. Починається з виборців, які повинні обирати тих депутатів, які дійсно зможуть представляти правильно їх інтерес. Тобто все ж таки більше залежить від пересічного громадянина, небайдужого. Так, абсолютно вірно. Я знаю, що ви родом із Західної України. З Тернополя. В принципі, стежите за ситуацією не лише в Миколаєві. Щось подібне трапляється чи може трапитися? Теж Тернопіль, там досить серйозні протистояння між мером, який є свободівцем, і депутатами від свободи, деякою кількістю від свободи. Досить, вони їх навіть відкликали. З депутатів, вони там є охорона досить серйозна. Вони не пускають ні активістів, ні депутатів, які не потрібні їм в приміщення. Всі перепалки відбуваються на вулиці. З одного боку, це, скажімо так, обмеження прав. З іншого боку, дійсно, в сесійній залі в них відбувається прийняття рішень і суспільно-економічні, скажімо так, ті рішення, які потрібно місту, вони приймаються і вони втілюються. Їм це не заважає втілювати всі інші рішення, які потрібні місту. Тобто чубляться, але знаходять спільну мову. З одного боку, це набагато більше чубляться. З іншого боку, вони дійсно приймають. І фізично, і як по-всякому. Абсолютно. Тобто це не лише миколаївська проблема. Там протистояння набагато більше, ніж у нас. Це не лише миколаївська проблема. Абсолютно. Чи можемо говорити про те, що, скажімо так, говорячи старою мовою, хвороби зростання українського суспільства на даному етапі? Це хвороба, вона є, буде і це залежить все рівно від нас. Цікавий фрагмент, цікаво прозвучало, вірніше, від однієї з постраждалих, що, мовляв, спробували б за часів Януковича щось таке утнути, сиділи тихенько, боялися, а тепер бачите демократія. Логіка така. З одного боку, напевно, правильно, але з іншого боку, згадайте всі ті роки, які було при Януковичі, подібні речі, які відбувалися міської ради. Там, скажу абсолютно точно, були декілька прикладів, коли подібні речі, скажімо так, тролинг
мера, депутатів відбувалось, але вони відбувалися досить технічно, не в приміщенні сесійної зали, на вулиці. Там, ну, наприклад, там можу згадати приклад, коли меру міста, нині покійному, скажімо так, одні з активістів, які були найняті, так, вони змогли без побиття, без напруги вручити там бутилочку там з його портретом і з гарячительним напітком. Ну, таке було завдання, і вони це зробили, але при цьому ніхто не постраждав. Тому тоді більш технічно робили ті речі, які є, на жаль, в політиці от місцевої. Те, що сталося сьогодні, це, ну, я розумію, що вам складно оцінити і сказати на 100%, але як ви вважаєте, це дія Одинака, чи все ж таки спланована якась акція? Це досить складно сказати. Єдине, що ще раз кажу. Ну, я просто не можу припустити, що будь-яка політична сила готова взяти на себе відповідальність саме за таке. Ніхто не готовий, ніхто не візьме, зрозуміло. І ще раз кажу, от такі подібні провокації досить легко забезпечити, що їх не було. І якщо вона відбулась, значить це потрібно було не тільки, можливо, і декільком сторонам. Зараз подивимося ще один фрагмент того, що сьогодні відбувалося, хотів сказати, на сесії, мабуть, таки замість сесії міської ради. До речі, дякую за відео сайту міської ради. Це все фрагменти прямої трансляції. Про те, як висловився, ну, повністю не вдасться, дуже довго була промова, але основне, як висловився після цієї події той, на кого начебто спрямовувався удар, скажімо так, Владислав Єнтін. Ну і коротенько реакція на це міського голови, будь ласка. То, що произошло сьогодні в сесійному залі, ізначально до приходу на сесію городського совету, мені сообщили о том, что готовится в отношении меня провокация. На что я предупредил правоохранительные органы о возможном конфликте, который состоится на сессии городского совета. Полиция вовремя не отреагировала, что произвело до сегодняшнего инцидента, который стался с моим коллегой Мотузом Сергеем Васильевичем и Киселевой Еленой Васильевной. У этого заказчика есть лицо, есть конкретные фамилии, есть конкретный предмет этого всего, то, что происходит сегодня в сессионном зале и за пределами сессионного зала. Если вы помните, недавняя история под департаментом ЖКХ, когда эти молодые молодчики пытались мне что-то, скажем так, предъявить на глазах у моих коллег-депутатов, из этой позиции мы не поняли конкретно ничего, что они хотели предъявить, и тем самым спровоцировать ситуацию для того, чтобы произошел конфликт. Благодаря, скажем так, моей сдержанности этот конфликт не состоялся. Мы разошлись на повышенных тонах. Вы знаете, с кем он уехал? Он уехал вместе с Тарановой и Спанченко из департамента ЖКХ. Дальше. Вчера, перед встречей в Соляных, когда проходил митинг, журналисты сайта «Новости Н» зафиксировали этих же ребят вчера на этом собрании, которые тоже пытались провоцировать людей, стояли, фиксировали и все время кому-то отзванивались и докладывали. Вчера эти молодые люди, перед тем, как попасть в Соляны, за Панченко зашли за здание горисполкома, дальше я не видел. Камеры наружного наблюдения могут это подтвердить. Владислав Олегович, после вашего эмоционального выступа и приведенных сюда людей, мне кажется, что это больше похоже на то, что вы сами себя заказали. Кроме того, я хочу вам сказать о том, что вы сейчас только что сообщили о том, что у вас есть личный конфликт, которым вы почему-то меня сюда вписали. Я хочу сказать о том, что важный вопрос. Вы со своими личными конфликтами, если знали, что они здесь произойдут, знали, что будет... предупредили полиции, зачем вы же тогда бы зашли и спровоцировали этот конфликт сегодня в сессионном зале? Вы хотели сорвать сессию? В прямому ефірі «Тема дня», телефон студії 7692-33. Якщо є запитання, побажання, часу не так багато. Федоре, давайте прокоментуємо хоча б останню частину, в принципі, те, що говорив і Владислав Єнтін, і Олександр Сінкевич. Як ви вважаєте, хто з них, ну, знову ж таки, не пропоную аналізувати все, що перерахував Владислав Єнтін, а хоча б реакцію.
Мені здається, от якраз реакція мера більш відповідає тому, що я особисто побачив. Ще раз кажу, подібні акції, якщо тим більше вони були відомі, по їхнім словам, досить складно провести незамічено. Якщо вона відбулась, значить вона комусь потрібна. Якраз більше, мені здається, тій стороні, яка зараз видається постраждалу. Тобто ви, в принципі, погоджуєтеся із міським головою. До речі, саме у ці хвилини безпосередньо має продовжуватися сесія. Продовження засідання міський голова призначив на 19.00. Я ось згадав, певно, можу провести паралель із подіями, якщо не помиляюсь, позаминулого року в обласній, раді. Так само у жовтні важлива сесія, підготовка до опалювального сезону, купа проблем з тим самим підприємством, до речі, про яке сьогодні не встигли поговорити у свій час, Облтеплокомуненерго, котре тепер є комунальним міським. Ну, я не знаю, може бути комусь вигідно зривати вирішення таких надважливих для міста питань. Це і узгодження бюджетних витрат, так, зміни до бюджету на поточний рік, і, виходячи з цього, і підготовка до опалювального сезону. Там, де є гроші, великі гроші, досить багато людей, зацікавлених в тому чи іншому зриві тих чи інших процесів. А що може бути далі? Це що тиск на певні групи депутатів чи політикам взагалі для того, щоб змінити рішення? Чи... Досить багато варіантів. Це виграння часу, ну, це встигли дотиснути тих, хто не дотиснувся, вирішення фінансових питань. Досить багато варіантів. Той факт, що ну, це триває сесія позачергова, і сам перелік питань міський голова озвучував на початку. Вони були, так би мовити, насмикані з різних підготовчих процесів. Це нормальна практика? Якщо вони це сприймають, значить, це нормально. Абсолютно. Ну, у нас залишається кілька хвилин. Давайте спробуємо все ж таки підсумувати. Звичайно, оцінки наші можуть бути лише попередні і суб'єктивні. Ага, мені повідомляють, ні. Так, є телефонний дзвінок. Послухаємо нашого глядача і скільки буде часу, продовжимо. Будь ласка, слухаємо вас. Алло. Алло, здравствуйте. Доброго дня. Я прошу прощения, столь поздняя передача, столь позднее время. Но мне правда интересно, почему в нашей демократической стране я могу разговаривать по-украински, по-русски, по-английски. Но меня удивляет, что такое произошедшее, достают оружие. Я понимаю фекальные конфликты там, но доставание оружия в местах скопления людей депутатами, это по меньшей мере, ну, неадекватно. Почему этот человек вообще находится среди людей? Какое он имеет право там находиться, доставая оружие? Меня это безумно удивляет. Я ращу двухлетнего сына абсолютно самостоятельно. Я хочу, чтобы мой ребенок рос в спокойной стране, в хорошем городе, где нет таких, извините за выражение, иродов. Я не могу понять, как могли такого человека допустить вообще к власти. Его место, по меньшей мере, это, наверное, тюрьма. Там бы он нашел себе место. Но при людях размахивать оружием, я не могу понять этого. Зачем это делать? Для чего? Кого он пытался этим испугать? И сейчас вы разжевываете эту тему на всю Николаевскую область. Я понимаю, что в других областях не смотрят. Это наш канал, канал Николаев, канал 35, не смотрят. Но я, глядя на это все, просто удивляюсь того, что нет реакции правоохранительных органов. И... Дякую. Дякуємо. Ну, я сподіваюся, що реакція все ж таки буде. Можливо, правоохоронні відреагують, але знову ж повертаюся до прес-конференції, яка була після сесії керівників фракцій. Жодного слова ні від одного керівника не було засудження депутата Єндіна з пістолетом в приміщенні. І навіть коли Єндін прийшов на цю зустріч, він говорив про те, що він повинен себе захищати, інші речі, ніякого слів вибачення. І оцей дзвінок якраз говорить про те, що в нас не безнадійні люди, вони розуміють цю проблему, і ця проблема є більше значимою, ніж те, що на когось вилили те, що і так люди, в принципі, хотіли би зробити. На жаль. Остання хвилина. Сьогодні знов звучали більш чи менш жорсткі пропозиції щодо обмеження можливості для
участі у сесії не депутатів. Як ви гадаєте, чи доцільно це і наскільки жорстко можуть вирішити? Одна річ – це не депутати, а інша, як ми бачимо сьогодні, це і обмеження в якійсь мірі і депутатів. Тому що пронесення… Ну, це, скоріше, контроль. Обмеження контроль. Я маю на увазі на присутність у залі. Якщо, наприклад, прозвучить пропозиція, а можливо і буде ухвалена, не допускати тих, кого називають активістами, тобто людей, котрі з якогось питання прийшли підтримати. Я думаю, звичайні люди, я думаю, в більшості випадків підтримують таке рішення. І це, напевно, буде правильно. Ну і що, рамку тоді ставити на зброю перевірити? А чому ні? І краще, щоб він вистрілив? Я бачив у багатьох органах влади, правда, в інших областях, і в обласній державній адміністрації, і в мерії практикуються таке, знаю. Пройти через рамку – це абсолютно не проблема. Може бути. Дякую дуже. Федір Левченко, політтехнолог. Говорили про політичну культуру в Миколаєві. Побачимось.